Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Минулої суботи ми розповіли про поновлення Радою АСМАП України роботи Страйкового комітету. Саме цього тижня він працював над вимогами перевізників до представників влади. Я оце подумав, як же ж довго терпець наших підприємців випробовують різноманітні державні служби, міністерства і навіть Кабінет міністрів. І якщо протестні акції все ж розпочнуться, то відповідальних за їхні наслідки слід шукати саме там. Отже, перед страйковим вимогам перевізників ми присвячимо наш перший сюжет. Як ми вже інформували, нещодавно Рада Асоціації міжнародних автоперевізників України оновила склад свого страйкового комітету. Відтепер його очолює віце-президент АСМАП Юрій Кучинський. Йому доручено продовжити роботу із загальноукраїнським страйковим комітетом, що діє під керівництвом Центрального комітету профспілки автомобільного транспорту та шляхового господарства. Якщо ми зверталися конкретно до кожного міністра, якщо брати по галузям, до міністерств, так, інфраструктури, підписали спільний план заходів, до міністрів економіки, до міністра фіскальна служба Міністерства фінансів. Якщо ми звертаємося і не отримуємо навіть відповіді, ми звертаємося до Кабінету міністрів. З чим залишається наше звернення? Вони ж їх посилають знов до тих, хто нам не відповідав. І там знов-таки залишаються без відповідей. Тобто держава, а в нашому порозумінні це Кабінет міністрів, який не контролює і не може. А чому? Тому що фахівцями в міністерства призначені люди, не фахівці галузі. Ось і все. Тобто черговий сплеск страйкових настроїв наших перевізників, як вантажних, так і пасажирських, викликаний перш за все бездіяльністю влади та ігноруванням їхніх вимог щодо наведення елементарного порядку у сфері організації міжнародних автоперевозень. Але насправді коло проблем значно ширше, і торкаються вони не тільки перевізників. Перша проблема на сьогоднішній день – якість доріг. Ми знаємо, що спеціальний фонд до сих пір не створено. Ми говоримо, що з палива акцизний збір іде, але куди він іде – невідомо. Яка сума збирається цього збору – невідомо. Тож, якщо створити цей загальний фонд, загальнодержавний, взяти його під контроль, то тоді всі кошти, які збираються з палива, будуть витрачатися на будівництво і реконструкцію дорожньої інфраструктури. По-друге, упродовж занадто тривалого періоду перевізники не можуть оновити рухомий склад своїх підприємств. Єдиний вихід на сьогоднішній день – купувати за кордоном техніку Євро-5 та Євро-6, що побувало у вжитку. Причому на пільгових умовах оподаткування, яких досі не створено. І це стосується не тільки вантажів, а й пасажирського та міського транспорту. Але звідси виникає ще одна проблема, яку перевізники вимагають від уряду врешті-решт вирішити. Якщо ми придбаємо новий транспорт, екологічно чистий, то це, звичайно, потребує і якісне паливо. У нас сьогодні контролю за якісним паливом немає. Значить, ця проблема також стосується всієї транспортної галузі. І таких проблем ми набираємо більше десятка. В даному випадку мається на увазі і законодавчі акти, які довгими роками лежать під сукном, і відповідальність експедиторів за своєчасні розрахунки з перевізниками, і відсутність обладнаних стоянок для відпочинку водіїв, що призводить до втрати транзитного потенціалу України, і багато іншого. Всі ці питання будуть виписані і на наступному тижні будуть передані надалі в спеціальну комісію, яка буде розглядати. Маємо надію, що до нас прислухаються в кінці кінців, тому що якщо вони не будуть виконані встановлені терміни, а там місячний термін часу, значить ми залишаємо собі право приходити до більш активних акцій страйку. Ось так, шановні міністри, то чи не час нарешті взятися до роботи? Парадокси нового тисячоліття. Освіта не встигає за розвитком технологій. Навіть досконале опанування майбутніми фахівцями вчорашніх досягнень може виявитися непотрібним не те, що завтра, а вже сьогодні. Це велика проблема, і вирішувати її слід невідкладно. Аспекти нової стратегії вищої технічної освіти обговорили на своєму семінарі керівники Національного транспортного університету та Асоціації міжнародних автоперевізників України. Слово моєму колезі Сергію Пархомову.
Якщо в індустріальний період певні розділи знань могли бути актуальними упродовж 10-15 років, то зараз строк їхнього, так би мовити, життя скоротився до 2-3 років. Іншими словами, запорукою належної якості підготовки фахівців нині може бути тільки активне поєднання навчальних процесів із найсучаснішими виробничими. Я хотів би зазначити, що велику увагу цьому питанню приділяють також і Європейський Союз, і ті міжнародні проекти Євросоюзу, в яких наш університет приймає участь, зокрема, це такий освітня програма, як трикутник знань, тобто трикутник знань має під собою зміст такий, це освіта, наука, інновації, як пов'язана освіта, наука, виробництво і впровадження того, що дає освіта і наука. Фахівцеві, інженеру чи менеджеру, який збирається працювати в сфері міжнародних автоперевезень, навіть для початку треба знати дуже багато. А реальне життя негайно виявить усі прогалини в його підготовці і змусить відповідати за власну некомпетентність. А клієнти у вас в житті будуть різні. Це і перевозчики, і митниця, і поліція, і навіть просто налогова інспекція, на яку хоч ви не бухгалтера, ви повинні знати, як правильно відповідати. Природно, що новітні вимоги до підготовки молодих фахівців змусять українські виші подивитися через зовсім іншу призму і на роботу своїх викладачів. Виявляється, їх теж треба готувати для роботи в гігантських інформаційних потоках, які до того ж безперервно змінюються. Я хочу сказати, що Національний транспортний університет у відповідності до закону, який вже згадувалось про вищу освіту, повинен здійснювати підготовку фахівців не тільки рівня бакалавр та магістр, а підготовку так само наукової і науково-педагогічних кадрів вищої кваліфікації, орієнтованих на здійснення досліджень глобальних транспортних стратегій та стратегій провідних країн світу у галузі транспорту. Наші європейські друзі і партнери не обмежуються одними лише порадами для переводу навчальних процесів НТУ на нові рейки. Допомога надходить реальна, і тут знову слід відмітити активність уряду Королівства Швеція в особі його надзвичайного і повноважного посла в Україні пана Андреаса фон Беккерата і компанії «Сканія Україна» та й багатьох вітчизняних підприємств. НТУ сприймає нові ідеї і втілює їх з максимально можливою ефективністю. Але в нашій державі існує чимало перешкод, які гальмують реформування не тільки освітянських технологій. І саме головне в цьому всьому потребує реформування системи управління транспортом та дорожнім господарством. Слід замітити, що сьогодні у нас навіть перестало існувати Міністерство транспорту. Навіть ніхто не замітив, що у всіх державах є таке міністерство, але у нас воно стало Міністерство інфраструктури. А через 2 роки після найменування перетворень з нього зникли й фахівці-транспортники. Логіка подібних подій зрозуміла. Немає Міністерства транспорту, то й такі фахівці не потрібні. Та й сам автотранспорт Міністерству з такою назвою ніби ні до чого. Але нікому не слід забувати. Не буде автотранспорту – не буде й інфраструктури. А не буде інфраструктури – не буде й відповідного міністерства. Втім, на такий випадок його можуть знову якось перейменувати. Тепер саме час познайомитися з добіркою свіжих транспортних новин від Служби інформації «Укравтоконтиненту». 20 листопада завершується прийом документів для участі в конкурсі з розподілу багаторазових дозволів ЄКМТ на наступний рік. Документи можна здати у приміщенні громадської приймальні Міністерства інфраструктури за адресою проспект Перемоги, 14. Інформація щодо кількості поданих заявок регулярно оновлюється на офіційному сайті відомства. В Одеському порту було підписано спільний наказ Одеської митниці, Державної фіскальної служби та силових відомств. Документ спрямований на суттєве зменшення кількості перевірок. Зокрема, у ньому передбачена персональна відповідальність місцевих керівників митниці, прикордонної служби, прокуратури та управління МВС за проведення необґрунтованих перевірок під час здійснення митного оформлення вантажів. Міністерство закордонних справ України направило до секретаріату АСМАП лист, де йдеться про умови та можливості виконання автомобільних перевезень до Марокко. З повним текстом даного документа можна ознайомитися на офіційному сайті АСМАП України. А наш наступний сюжет буде цікавий усім без винятку міжнародним автоперевізникам.
Рада виконавчих директорів Світового банку схвалила рішення про надання 560-мільйонної позики на фінансування проєкту розвитку дорожньої галузі в Україні. Таке фінансове вливання забезпечить підтримку низки заходів, пов'язаних із покращенням управління мережею вітчизняних автошляхів, зокрема дороги Полтава-Харків. Такому рішенню Ради директорів передувало підписання меморандуму про започаткування в Україні міжнародної ініціативи із забезпечення прозорості у будівельній галузі «КОСТ». Мета підписання такого документа – убезпечити проекти будівництва державних об'єктів інфраструктури від корупції. Дійсно, це підтримка. Ми будемо і надалі продовжувати підтримувати ГАТ. І, як ви всі знаєте, корупція була і залишається великою проблемою в Україні. І, вочевидь, зокрема, у будівельній галузі і у дорожньому секторі. І, отже, я дуже радий бачити, що уряд «Укравтодор», міністерство, сектор громадське суспільство спільно збивався для того, щоб започаткувати цю ініціативу прозорості, аби підвищити прозорість та підзвітність у цій галузі. Процес відкриття даних ми переводимо взагалі на зовсім інший рівень. З програмою КОСТ, за допомогою Світового банку, за допомогою програми КОСТ, ми створюємо платформу для представників бізнесу, представників громадськості, представників міністерства, разом аналізувати ефективність використання грошей «Укравтодором». А вже вчора Міністерство інфраструктури оголосило про відбір членів консультативно-наглядової ради ініціативи «КОСТ». До участі запрошуються як громадські організації, так і представники бізнесу. Заявки для участі можна надати до 16 листопада. Ну, а в наступному сюжеті ми повернемося до теми взаємовідносин перевізників із водіями. Адже саме в цій площині часом ховаються причини багатьох неприємностей, від яких потерпає вся система міжнародних автоперевезень. В Україні державні та громадські інституції, які б захищали права та інтереси найманих працівників, у тому числі й водіїв-міжнародників, або взагалі відсутні, або абсолютно бездіяльні. Подбати про водія може хіба що керівник автопідприємства. Їх взаємовідносини починаються з елементарного – процедури прийому водія на роботу. Мені дуже дивно буває, коли приходять водії, в яких трудова книжка чиста, по 8, по 10 років, немає жодної записи. І коли я дзвоню, питаю, де працював, і дзвоню тим керівникам, не зрозуміла їхня відповідь, не оформляв, тому що не оформляв. Але така дивна логіка часом повертається іншим боком. Адже подібні підходи позбавляють найманого працівника не тільки елементарних прав, таких як оплачувана відпустка, відрахування до пенсійного фонду та інші види соціального захисту. Вони позбавляють його ще й відповідальності перед роботодавцем. І ганебне копійчане визискування водія дуже просто може призвести до наслідків не менш ганебних. Це приводить до того, що водій може десь і вкрасти товар, і заїхати не туди, куди треба. І були такі випадки, я чув в регіональній раді нашої АСМАП, я член регіональної ради, що кидають машину, в тому же прийшлось там постояти 2-3 дні йому там, чи 4 на вивантаженні. Він кидає машину, забирає ті гроші, що давали на рейс, і зникає. А потім у перевізника виникають проблеми з власниками вантажу, зі страховими компаніями, зі слідчими, судами та іншими наслідками власної безвідповідальності і неповаги до головного виконавця перевезення – трудяги водія. Та на автопідприємстві «Гонта» відносини з водіями ґрунтуються на зовсім інших принципах. Відносини ділові, добрі. Ми чесно ставимося до своїх працівників, не затримуємо заробітну плату. Всі вони оформлені по трудовим книжкам, тому і питання до їх відповідні, щоб вони виконували ту частину роботи, яку їм положено. Ми не требуємо від них там щось незвичайного, а те, що повинні робити згідно штатного розкладу, вони повинні робити. Дотримання режиму праці і відпочинку водіїв – це ще один аспект трудових відносин, до яких у нашій державі, схоже, немає діла нікому.
ні профільним міністерством, ні грізним відомством, ні тим більше вантажовідправникам та митникам, які маринуватимуть водія для своїх потреб, скільки заманеться. Зробити перерву для відпочинку водій не може, адже стоянок для автопоїздів в Україні фактично немає. Я ввів таке правило, що у нас на 3 машини 4 водії, тому вони не затягують час в дорозі, приїжджають на базу, щоб передати машину другому, а самі де відпочивати. Про те, щоб водіям після рейсу було де відпочити, на підприємстві теж подбали. Навіть парилку облаштували. Особливо це полегшує працю іногороднім водіям. А от хто полегшить її перевізникам, наразі невідомо. Хоча відповідні обов'язки в державних структурах давно розподілені. Незрозуміло тільки для чого. Наш випуск добігає кінця, але в мене є ще одне приємне повідомлення. 4 листопада наші колеги-залізничники відзначили своє професійне свято. Саме в цей день далекого 1861 року, ще за часів Австро-Угорської імперії, на території сучасної України до Львова прибув перший потяг. Називався він Ярославом. Наш колектив приєднується до усіх привітань, котрі вже отримали залізничники з нагоди свого професійного свята. Вшанування ветеранів галузі та тих залізничників, котрі працюють сьогодні, відбулося у приміщенні Міністерства інфраструктури. Найкраще традиційно отримали почесні грамоти від профільного відомства. Втім, була у цьогорічному святкуванні і своя родзинка, адже «Укрзалізниця» саме у ці дні переживає досить глобальне реформування. Цього тижня ми випустимо фінансовий план на 16 рік з міністерства. Будемо робити все можливе, щоб до кінця 16-го року, до кінця 15-го року ми його затвердили. Ми плануємо майже 20 мільярдів гривень інвестицій. Цього року було майже 10 разів менше. Ми плануємо збільшення зарплат. Інвестиції для зарплат для персоналу. Інвестиції підуть як в полію, так в тягу, так в ремонт вагонів, так і в будівництво нових вагонів. В першу чергу будуть використовуватись потужності наших підприємств. Ще одна особливість нинішньої роботи «Укрзалізниці» – постійні вояжі до прифронтової зони. Сьогодні кожні сутки вводимо в виводі з зони АТО 30 поїздів. 30 локомотивних бригад в одну сторону, 30 локомотивних бригад в другу сторону, ведуть поїзда всі розуміли. І, дійсно, ті люди, які благодаря котрим віється та саме Донецька железнодорога. У Міністерстві інфраструктури запевняють, уже з 1 грудня «Укрзалізниця» працюватиме за ринковими законами, котрі діють у залізничних галузях більшості європейських держав. І от на цьому я буду прощатися, але тільки до наступної суботи. Мені залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.smapinform.com. Поштова ж адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму ми робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове, бувайте здорові!